Радіоприємник Меридіан 210. Значить, хтось пробував ремонтувати. Ну, знявши задню кришку, пообривав провода, відкусив колодку на батарейки. От, і на тому його потуги закінчились. Від сіті він не працює. Хоча тут все, я прозвонив, тут все нормально. Будемо шукати, в чому причина. А від блока питання він запускається. Зараз, секунду, щоб не замкнуло. От засвітився. Тут контакти треба замкнути, бо зараз, секунду. Бо тому що позах міста, звук живий. Обірвали реклама на радіопромінь. Наушники. От. Ну, йдуть фони. Це конденсатори, тут старенькі все. Але сам прийомник живий. Не працює блок живлення. Ну і ви чуєте оцей звук. Пульсація оце. О. Ну це, скоріш за все, зв'язано з конденсаторами. Ну, будемо ремонтувати, подивимося. Ну, от і причина. Згоріла первична обмотка трансформатора. Там такий є запобіжник, він переключає 127-220, віддать, переключили на 127, ну, коли неуважно подивилися, впихнули 127 і включили. Ну, коротше, обмотка накрилась. Так, згорів транс, згоріла вся первична обмотка. Да. Вторичні нормальні, а от перша, друга, третя, четверта. От вони тут мала би працювати перша, четверта. Ну, вони всі не дзвоняться. А от тут добре видно, як воно поплавало. От тут і звідси каркас. Тобто стопудово. Там із згорівшого взяв я от такий от транс. Він трошки слабший. Ну, але 500 мА має. Той, напевно, мав більше. Так, все, зробив я блок питання. Конденсатори замінив. Звук добрий, все працює. Осталось тільки зробити індикацію, настройки. Ну і з кнопками розібратись, погано нажимаються. От, а так, в принципі, все. От він працює від мережі. Кнопочки я зробив. Оця ще погано. Дивіться, як зробив. Познімав пружинки, оці фіксатори пружинки. Витягнув кнопочку туди, ну так, не повністю, туди налив масло. Там є така пластина, вона рухома. От і воно стало нормально. Зробив індикатор настройки, як оказалося. Ну, чи то хтось запаяв, чи як. Там запаяли резистор. Його в схемі нема. Отут на базу оцього транзистора ВТ-4, тут 35-й, там стоїть 3102, видно, хтось міняв. І от сюди йому на базу дали 5 вольт. Звичайно, що він поставили резистор, ну там, в принципі, на платі є. Але на схемі такого резистора нема.
тут оці тільки два резистори, і з них відразу йде на базу. А тут ще привалили один резистор, отак от, 5 вольт звідси, і сюди от поставили резистор, 1 кілоом. Ну, звісно, що тут на базі постійно була напруга, і світився тільки зелений. Тепер, от, працює індикатор, от, нема настройки, червоний, є настройка зелений. Не знаю, що я та, хто я та таке зробив. От бачите, все працює чітко. Ну от, прийомник повністю працює, індикація, блок живлення. Відео по перестройці його в FM-діапазон буде окремо. Дякую за перегляд.